Вітаю, друзі! Я Віталій Портников, і ми продовжуємо наш інформаційний ефір на телеканалі «Еспресо». Зараз я якраз намагався зрозуміти, якими є останні головні новини. Вже цього ранку ви знаєте, що зараз очікують в світі виступу президента Російської Федерації Володимира Путіна на Санкт-Петербурзькому міжнародному форумі. Вважається, що це буде чергова програмна промова російського президента. Однак я, чесно кажучи, не розумію, які ще можуть бути програми після того, як Володимир Путін почав війну проти України. Якщо він вже кинув виклик цивілізованому світу, якщо він і його соратники чітко сформулювали політичну програму Російської Федерації, яка полягає на необхідності відновлення території колишнього Радянського Союзу у кордонах 1991 року із нівелюванням державності тих країн, які проголосили про свій суверенітет на момент розкладу Радянського Союзу. Звичайно, можна лякати Захід, можна погрожувати йому новими економічними проблемами, але ми прекрасно розуміємо, що такі ж економічні серйозні проблеми будуть і у самої Росії, хоча теж треба усвідомити, що ці економічні проблеми не лякають, і я б навіть сказав, не турбують російського президента Володимира Путіна. Втім, я б все ж таки порадив би до тез цієї промови Путіна поставитися серйозно, тому що наша з вами величезна проблема – багатьох тих, хто стежить за російською політикою, що всі намагаються сприймати тексти і висловлювання Путіна як таку собі фігуру мови, яка аж ніяк не пов'язана з реальністю. А насправді Путін, як це часто буває з авторитарними правителями, один з найбільш відвертих політичних діячів, який, в принципі, чітко і ясно прокламує свої програмні політичні цілі. Коли Путін виступав із своєю знаменитою промовою в Мюнхені, багатьом також здавалося, що це перебільшення. І що Російська Федерація не буде виступати з такою різкою, гострою антизахідною програмою в реальності, тому що російський капітал міцно пов'язаний із інтересами західної економіки, тому що російські олігархи мають маєтки і майно на Заході, тому що, в принципі, для російської економіки є конче важливим продавати свою сировину західним країнам. Все це абсолютно логічно, але водночас і наївно. Путін у Мюнхені тоді виступав із маніфестом ображеного чекіста, із маніфестом представника тих людей, які вважали розклад Радянського Союзу справжньою геополітичною катастрофою, і Путін про це вголос говорив, і робив все, мали зробити все можливе, щоб виправити навіть власні помилки кінця 80-х, початку 90-х років. Спробуйте поставити себе на місце радянських чекістів. Вони вели боротьбу за владу з партійним апаратом практично з середини 30-х років. Ще з часу, коли радянські спецслужби здатні вбивати людей мільйонами і організовувати штучний голод, очолював Генріх Ягода. Ця боротьба була боротьбою з перемінним успіхом. Чекісти отримували безмежну владу, яка дозволяла їм знищувати партійних керівників цілими центральними комітетами. Центральний комітет Комуністичної партії більшовиків України був розстріляний, здається, 2 або 3 рази в 37-39 роках. Але потім їх самих розстрілювали за шпигунство і заміняли в Народному комісаріаті державної безпеки партійними кадрами. В 1953 році чекістам могло здаватися, що вони перемогли партійний апарат, їхній формальний свого часу, а потім неформальний лідер Лавренцій Берія став першим заступником голови
Ради міністрів Радянського Союзу, я очолив суперміністерство, яке створили з об'єднаних Міністерства державної безпеки і Міністерства внутрішніх справ Радянського Союзу. Але згодом Берію заарештували, розстріляли за посередництвом, до речі, армійських генералів, які були не зацікавлені в посиленні чекістів і думали про свої позиції у владі. Партійний апарат, здавалося б, отримав над Комітетом державної безпеки Радянського Союзу повну і беззастережну перемогу. З того часу КГБ – це просто гвинтик партійного механізму. Часи сталінської всеосяжності пішли у минуле. І чекісти роблять все можливе, щоб посилити свій вплив. З 1953 по 1972 рік очільник КГБ два десятиріччя навіть не входить до складу політбюро ЦК партії. І тільки з появою на Лоб'янці партійного працівника Юрія Андропова чекісти починають потроху, повільно, але відновлювати свій вплив. Радянському Союзу вже недовго залишається, партійні керівники цього не усвідомлюють, але чекісти, які бувають за кордоном, які розуміють, як функціонує справжня економіка, діють так, ніби влада вже скоро опиниться в їхніх руках. Горбачовську перебудову вони зустрічаються з чіткою програмою дестабілізації країни. Національні, соціальні, політичні конфлікти починають множитися і виростати, як гриби після дощу, на тлі горбачовської гласності. І виявляється, що партійний апарат, який складався з не просто з догматиків, але з догматиків з пайками і привілеями, вже забув, що таке справжня боротьба за владу. Чекістам неважко створити кілька спеціальних операцій, які врешті-решт призведуть до повного краху цього апарату. В серпні 1991 року може скластися враження, що програли всі. І партійці, і чекісти. Але комуністичну партію забороняють. А Комітет державної безпеки Радянського Союзу розділяють на кілька відомств. Саму Федеральну службу безпеки, Службу зовнішньої розвідки і Державну службу охорони. Ядро чекістів залишається недоторканим, в той час як ядро партійного апарату зникає з політичної сцени Радянського Союзу. А невдовзі виявляється, що чекісти мають неймовірний вплив на нове керівництво країни. Ще більше цей вплив посилює Перша Чеченська війна. А вже перед початком Другої боротьбу за спадкоємство біля трону Бориса Єльцина ведуть фактично тільки висуванці чекістських угрупувань, підтримування олігархами. Володимир Путін, Євген Примаков, Сергій Степашин – всі вони з Луб'янки або з Ясенєва, цієї резиденції Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. І от на початку нового десятиріччя чекісти врешті-решт втілюють повністю свою мрію у життя. Підполковник Комітету державної безпеки Радянського Союзу стає керівником України, де вже немає ніякого партійного апарату. А є тільки чекісти і бандити, що в принципі є синонімами. І тут чекісти помічають те, що вони знали з початку 90-х років. Що країну вони завоювали, але ж не всю. Величезна частина цієї країни, за контроль над якою вони боролися, залишається не в їхніх руках. Чекісти, як люди, що зналися на грошах і мафії, але не зналися на політичних законах, не усвідомлювали, що єдиною реальною складовою, яка тримала всю владу на території всіх 15 республік, була комуністична партія. А вони її взяли і заборонили.
Володимир Путін зараз гірко дорікає більшовицьким вождям, насамперед Володимиру Леніну, за те, що вони розділили історичну Росію на 15 національних квартир, таким чином позбавили росіян їхньої національної території. Але Ленін з точки зору диктатури робив все правильно. Він вигадував якісь штучні держави на місці тих держав, які окуповували більшовики. Щоб для нього було абсолютно непринципово, просто тому, що більшовики не думали ні про які держави, а думали про світову революцію і про створення своєї диктатури в масштабах практично всієї планети, ну, принаймні, європейської частини, і Китаю. А реальною владою в усіх цих квазі-державах ставала комуністична партія. Республіканські партійні організації були виключно філіями Центрального комітету партії у Москві. Це була очевидна вертикаль, тому що сама партія діяла згідно із своїми статутними законами за принципом демократичного централізму. Принципом, який, в принципі, у політичних партіях цивілізованих країн не виявляється. У політичній партії цінують дискусію, цінують боротьбу думок, цінують різні позиції. Демократичний централізм якраз і складається з того, що ти просто виконуєш вимоги начальства, що ти існуєш у казармі, що ти, в принципі, не маєш права на власну думку. І ось таку вертикаль чекісти зруйнували. А Путін, коли прийшов до влади у Росії у 2000 році, почав відбудовувати. І коли досить швидко відбудував, тому що у російської номенклатури ще залишалася пам'ять про ці золоті роки, зрозумів, що час повертати території. Знову-таки, так як він вмів. Ціла низка спеціальних операцій, які ми зараз тут не будемо описувати, але ми пам'ятаємо всі ці спецоперації проти нашої країни, які мали призвести до того, що влада в колишніх радянських республіках мала ставати маріонетковою, полегшити Путіну можливість для того, щоб захопити території цих країн. Політична історія України з точки зору чекістської реальності виглядає зовсім не так, як вона виглядала б з нашої точки зору. 1991 рік, коли проголошенням незалежності України російська еліта просто користається для того, щоб позбавити влади Михайла Горбачова, розпустити Радянський Союз і створити квазідержавне утворення, яке після того, як Росія вибереться з економічної порожнечі, стане справжньою державою під керівництвом Бориса Єльцина. Співдружність незалежних держав. Росіяни кажуть, що вони живуть у СНД. Ми з вами тут в Україні кажемо, що живемо в Україні, росіяни живуть в СНД. До речі, велика частина наших з вами співвітчизників, особливо східних і південних регіонів. Україна також повторює за ними, що живе в СНД, тому що живе в світі російського телебачення. Виявляється, що президент Леонід Кравчук не готовий використовувати СНД як інструмент для створення цієї нової союзної держави під керівництвом Єльцина. А натомість сприймає СНД саме як інструмент для розлучення. Підготовка Росії до боротьби з Україною починається вже тоді, коли стає абсолютно очевидним, що Україна готується до запровадження власної валюти і що вона хоче мати власні збройні сили. 1994 рік приносить перемогу Леоніду Кучмі, кандидату з проросійськими гаслами і установками, від якого очікують, що Співдружність Незалежних Держав врешті-решт стане союзною державою, союзом суверенних держав. Але як тільки Кучма потрапляє до президентського кабінету, він розуміє, які можливості перед ним відкриваються. З цього моменту починаються роки згаяного часу, які багато хто з українців сприймається як золоті роки в українській історії. Бо після криз першої половини 90-х починається полегшення.
Але саме в час цього полегшення люди, які сприймають Леоніда Кучму як найкращого президента країни, підписують собі, своїм дітям і онукам смертні вироки. Підписують собі квиток на війну. Це згаяний час. В той час, як сусіди України з впертістю стукають в двері НАТО, Європейського Союзу, і їм не відмовляють. Україна залишається звичайною сірою союзною республікою, яка намагається маневрувати між Заходом і Сходом в пошуках чужих грошей. Дешевий газ, ця мотузка на шиї українця, здається нашим з вами співвітчизникам, більшістю безвідповідальних українців, золотою цепочкою нового русского. Так проходять втрачені 10 років. 2004 рік Україна зустрічає олігархізованою країною без перспектив щодо майбутнього політичного і національного розвитку. В Кремлі вже готують Кучмі заміну. Віктор Янукович, давнього агента радянських і російських спецслужб. І тут Кремль робить першу помилку. Він недооцінює сам факт існування української еліти, яка не хоче підпадати під владу кримінального донецького авторитету. Віктора Ющенка, який також працював прем'єр-міністром, як і Януковичу часи Леоніда Кучма, більшість представників цієї української політичної підприємницької еліти вважає набагато більш безпечним і розумним варіантом, ніж кримінальник Янукович. Кремлі цього не можуть зрозуміти. Здається, паска для України вже закривається, і не представникам української номенклатури вирішувати, хто буде президентом країни. І тут українська еліта звертається за допомогою до українського народу. Починається зовсім нова політична епоха. Виявляється, що коли частини еліти і народ об'єднуються, Москва не може перемогти. В Росії нібито роблять правильні висновки. Продовжують економічну експансію, корумпують частину українських еліт і олігархів, добиваються реваншу 2010 року фактично за допомогою тих самих незмінних газових інструментів. Ці мотузки. Але 2010 рік не призвів до бажаного в Кремлі варіанту об'єднання. Ні. Янукович також, як і Кучма перед цим, метушиться у пошуках чужих грошей. Намагається урвати і в Брюсселі, і в Москві, і в Берліні, і в Мінську. Ця жадібність стає для нього згубною. Врешті-решт Володимиру Путіну доводиться цикнути на свого агента. Янукович розуміє натяк. Відмовляється від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Однак рівень очікувань українського народу вже не відповідає цій готовності влади за 24 години змінити зовнішньополітичний курс. Люди вірять, що угода про асоціацію принесе їм бажаний добробут. Вони навіть не усвідомлюють, що це тільки перший етап європейської інтеграції України, який буде продовжуватися довгі десятиріччя, і який не побачить більша частина людей, які живуть на той час в Україні, Янукович. Люди виходять на вулиці під європейськими прапорами. Битва українського народу з бандою моментально перетворюється на битву за справедливість, коли силовики Януковича б'ють студентів, що гріються на Майдані Незалежності. Путін у нестямі. Здавалося, все вже виходить. В Україні повністю проросійське керівництво. Президент країни, прем'єр-міністр країни, перший віце-прем'єр, міністр внутрішніх справ, керівник Служби безпеки, міністр оборони, начальник Генерального штабу, керівництво Ради національної безпеки і оборони. Всі агенти російських спецслужб. Українська держава, яка і до того моменту не мала особливої суб'єктності, втратила її остаточно.
І тут раптом Путіну доводиться знову мати справу з матеріалом, з яким він не вміє працювати, з народом. Кремль знову програє. Сигнал Путіна є абсолютно очевидним. Він звинувачує в цьому своєму програші не власних експертів, які не змогли прорахувати на вибуху народного гніву проти Януковича, а Захід, який не дає йому важливості відновити власну історичну територію. Сигнал є чітким і зрозумілим, він готується з перших днів Майдану 2014 року, якщо буде чесним, ще з 1991 року. Анексується український Крим. Але Захід не розуміє цього російського сигналу. Президент Сполучених Штатів не проводить консультації з метою зміни влади в Україні і повернення до президентської посади Віктора Януковича. Він тільки вимагає від Володимира Путіна не йти на український материк і погрожує йому економічними санкціями. Путін розуміє цю погрозу абсолютно інакше. Абсолютно інакше. Він розуміє, що Захід не здатний або не хоче усвідомити його сигналів, і що потрібно приступати до другого етапу операції по поверненню історичних земель Росії з допомогою не дуже великої кількості диверсантів захопити український схід, проголосити там квазідержаву Новоросію, а потім, можливо, за допомогою цієї квазідержави повернути собі контроль над всією Україною. Путін знову недооцінює український народ і його здатності до опору. Ще на момент перегрупування українських збройних сил українці формують добровольчі батальйони, починають воювати з диверсантами. Для того, щоб утримати хоча б частину окупованої території, Путіну доводиться вперше застосовувати регулярні російські війська, переходити від спецоперації до війни. Однак та частина території, на яку він контролює, досі виглядає з кремлівської точки зору жалюгідною. З точки зору російських амбіцій. В Кремлі, як і у 2014 році, у 2004 році, починають готуватися до реваншу, до дискредитації українських націонал-демократичних сил, до компрометації українських патріотів, до того, щоб примусити українців самим брудними чоботами пройтися по словах «мова», «своя церква», «збройні сили», переконати їх, що це не головне, що у війні винне українське політичне керівництво, що якщо б не самі українці, війна на Донбасі давно б закінчилася і запанувало б щасливе життя. Проблема Путіна в тому, що він вже не може привести до влади в Україні представників проросійських сил. Дискредувати патріотичну, націонал-демократичну частину політичного спектру він може, у нього для цього достатньо сил і можливостей. А от завести до влади свою частину він вже не може. Але він ще плекає сподівання. Сподівання пов'язані з тим, що передвиборча кампанія найбільш успішного кандидата на посаду президента Володимира Зеленського проходить з тими самими мемами, які намагаються втиснути у свідомість середньостатистичного українця російська пропаганда. Зеленський сам середньостатистичний українець, який ніколи не займався політичною діяльністю, не мав досвіду спілкування з такими, як Путін, і не дуже розуміє, що в очах Володимира Путіна і переважної більшості росіян ніякої України немає, і що сам він, Зеленський, звичайнісінький росіянин, який має усвідомити всі ці бажання і амбіції Путіна і кампанії. Він і гадки не має про те, якими очима дивляться на нього в Кремлі, і якими очима дивляться у Кремлі на його батьківщину. Путін дає Зеленському шанс. Усього один. Він погоджується на зустріч з новим українським президентом в Парижі після того, як кілька років ігнорує його попередника, готуючись до ймовірної ескалації військових дій. Однак у Парижі відбувається те, на що в Кремлі не розраховується. Зеленський не тільки не збирається капітулювати, він, здається, навіть не розуміє, для чого Путін з ним зручається і чого від нього очікують.
президенти Росії і України розмовляють як люди з різних планет. Вони, в принципі, хоча розмовляють однією мовою, не здатні почути і зрозуміти один одного. Путін розмовляє з Зеленським як із представником бунтівної провінції, яка врешті-решт має усвідомити, що вона саме провінція, її вибрати між Заходом, який окупує її території, і Росією, яка хоче повернути її додому. Зеленський розмовляє з Путіним як керівник суверенної держави, яка хотіла б жити у мирі і нормальних стосунках з сусідами. Це настільки різні, настільки полярні позиції, що Путін аж біситься від такого кричущого нерозуміння і щиро вірить, що Зеленський спеціально наполягав на зустрічі в Парижі, щоб познущатися над ним. Або, як пояснюють цьому радники в Кремлі, боїться націоналістів, які можуть в будь-який момент прийти на Банкову із своїми вимогами. Путін віддає чіткий наказ готуватися до спецоперації по зміні влади в Україні. Він впевнений, що українська влада слабка і що перші ж танки на півночі України призведуть до захоплення Києва, втечі українського президента і створення маріонеткової держави. Його найближчий соратник, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв говорить, що Путін буде зустрічатися із Зеленським і більше ніколи не буде. І ця зустріч не може відбутися, Путін буде чекати на нового українського президента. Медведєв тільки не договорює, що цей новий президент вже призначений самим Путіним і має з'явитися при владі виключно після того, як українська столиця буде окупована росіянами. І що це може бути не новий, а старий президент Віктор Янукович. Спецоперація Путіна ще раз доводить, що російський президент абсолютно не здатний зрозуміти, з якою країною він має справу. І якими є справжні бажання громадян цієї країни. Так, спецоперація зривається у справжню велику війну. На самому початку, якої ми зараз знаходимося. Можливо, багатьом дивно, що я кажу самий початок, 114 днів. Але такі війни, які починаються з незрозумілих спецоперацій, вони, як правило, продовжуються довго, дуже довго. Початок спецоперації був дійсно не війною. Він диктувався політичними, химерними уявленнями про те, що ніякої України не існує, що її народ тільки очікує на російські танки, а її влада готова драпати від першого ж пострілу російської гармати. Зараз Володимир Путін, російські збройні сили і російський народ знають, що це не так і що вони воюють. Які висновки вони зробили? Що війна має закінчитися перемогою. Що той, хто не з нами, той проти нас. Що той, хто вважає себе українцем, має бути знешкоджений, вигнаний, знищений. Саме це і відбувається. Саме тому в Бучі стріляли всіх без розбору, вважаючи, що не помиляться. І точно вб'ють велику кількість українців. А в Херсоні, окупованим російськими загарбниками, вбивають активістів, переслідують. Роблять все можливе, щоб зачистити місто і регіон від тих, хто вважає Херсонщину невід'ємною частиною української держави. І так буде на кожній з територій, які увійдуть
на територію, на яку війдуть окупанти. Ось в цьому місці ми знаходимося. Я хотів тільки пояснити такою довгою розповіддю. Що все це було закладено ще в серпні 1991 року. І я не буду говорити, що було неминучим. Ні. Ефективність і сила держави якраз полягає в тому, щоб відвернути війну. Зрілість народу в тому, щоб усвідомити рівень небезпеки. Протягом 3 десятиріч у нас не було ані того, ані іншого. А коли ми намагалися державу реконструювати, завжди відбувався черговий електоральний шок, який зводив на нівець всі зусилля активної частини суспільства. І я не кажу, що так не буде більше. Я тільки на це сподіваюся. Тому що кожна така спроба захиститися і електоральний шок після неї зменшує шанси української держави на існування як таке. Я думаю, кожен це розуміє. Спробую відповісти на питання, які прийшли. Іра Прок. Бачила новину, де Зеленський назвав втрати військових 60-100 вбитими і 500 пораненими щодня. Під цією новиною був цікавий коментар. А сколько ми теряємо гражданських, ніхто навіть цифри не знає, можна тільки предположити, що це в 1000 раз більше, ніж воєнних. Це війна на істребління нації, і зараз просто тупо здохнуть безоружним от руки русского. Прокоментуйте, будь ласка, чому людей загалом турбують лише втрати військових, і що росіяни прийшли вбивати не військових, а всіх підряд. Тому що люди, військові можуть захистити цивільних від тих, хто прийшов їх вбивати. Що-то не зрозуміло. Якщо військові захищають територію, то на ній не вбивається, не захищають, а вбивають. Тому такими важливими втрати серед військових. Я взагалі не розумію, в чому тут проблема. Казахстан вже остаточно визначився і не підтримує Росію у війні. Тож окупантів не лишилося союзників, чи ще хтось є. Я думаю, що це не має великого значення, чесно кажучи. Казахстан безумовно не стільки не підтримує Росію в війні, скільки не хоче легально надавати Росії можливості обходити західні санкції. Але головні союзники Росії – це нафта і газ, а не Казахстан з Білорусі. Поки Росія отримує мільярди доларів за продаж своїх енергоносіїв і буде їх отримувати, хай у меншій кількості, якщо вона буде їх продавати на азійські ринки, російська економіка може існувати. Ми не можемо говорити про те, що країни, які купують російські енергоносії, такі як Китай і Індія, не є реальними союзниками Росії в її боротьбі за економічне виживання. І це зовсім не всі держави, які отримують російські енергоносії. За кілька місяців війни Росія отримала від продажу енергоносіїв більше, ніж вона отримувала до війни. У зв'язку з усіма цими шоками ціни на енергоносії зростають. Звичайно, Росія продає там деякі частину своїх енергоносіїв з дисконтом на західних ринках. Але тим не менше, не можна розуміти, що в умовах підвищення цін цей дисконт означає більшу ціну, ніж ту, за яку Росія могла до війни продавати свої енергоносії у Європі. Какая будет реакция, если будет белорусского социума в случае вступления белорусской армии в войну с Украиной? Белорусское суспільство фактично суспільство окупованої країни. Білорусам не вдалося скинути авторитарний режим. Вони програли, можна сказати, протистояння. І зараз життя білорусів під окупацією Лукашенка нічим не відрізняється від життя українців під окупацією Путіна в тих регіонах, де Путін завів російське військо. Так що я не думаю, що треба вважати, що білоруси будуть підтримувати цю війну, якщо вони не вийдуть на вулиці. Мені здається, що українці не дуже розуміють, що таке жити в окупованій державі. Але ті українці, які живуть зараз в окупованих регіонах України, вже точно розуміють. І повірте мені, що коли демонстрацію пару разів розстріляти з тяжкої зброї, за це ніхто не понесе відповідальності. На цьому масові протести закінчуються. В будь-якій країні.
на щастя українців, в нашій країні завжди був не дуже сильний силовий апарат, завжди були різні кланові інтереси. Коли клани домовляються між собою, і коли силовий апарат чітко служить інтересам цієї об'єднаної сили, можливостей протистояти злу набагато менше. Як правило, їх просто немає. Та що я не думаю, що велике значення має реакція білоруського соціуму чи російського соціуму. Поки силовики можуть тримати оборону, силовий режим не переможений. Віталій, часто чую вас, путінські війська. Війна розв'язана Путіним. При цьому ви неодноразово говорили, що 80% росіян підтримують війну. Соціологічне опитування. Такі обороти стилістики, чи за нею все ж таки стоїть певний сенс. Я часто говорю російські війська. Я думаю, що коли під час Другої світової війни говорили гітлерівські війська чи війна, яку розв'язав Гітлер, це теж була абсолютно нормальна фраза. Рішення про напад на Польщу приймав особисто Адольф Гітлер, безумовно, там 80-90% німців підтримували його в цьому рішенні, але це абсолютно не означало, що це невідповідальність фюрера. У війні є дві сторони відповідальності. Відповідальність суспільства, яке підтримує військові дії, тому я дуже часто говорю російські війська. І завжди використовую термін росіяни, коли кажу про масові вбивства і таке інше. Тому що це росіяни, це російська армія. От. Але разом з цим я кажу і путінські війська, так? І війна розв'язана Путіним, так? Тому що рішення про початок так званої спеціальної військової воєнної операції приймав особисто президент Російської Федерації, як Верховний Головнокомандуючий Збройними Силами Росії. Його особиста відповідальність за це є абсолютно очевидно. Я навіть не думаю, що потрібно це якось додатково пояснювати. В принципі. Подивлюся зараз, що ще є. Якщо у нас щось є. Або спробую закінчити. Цей ефір якимось спробуємо передбачати ситуацію в найближчі дні. З точки зору наших з вами планів і задач. Я хотів би просто сказати, що ми вже цими днями отримуємо рішення Європейської комісії про статус кандидата в члени Європейського Союзу. Дуже сподіваюся, що це відбудеться. Але знову-таки, як і в цій частині програми, в якій я намагався провести якийсь історичний екскурс, хочу сказати вам, що треба, в принципі, зрозуміти, що європейська інтеграція України – це довгий процес. Кандидатство члена Європейського Союзу – це важливий символічний жест. Це жест, який відкриє нам дорогу до перемовин з ЄС. Це важливі перемовини, повірте мені. Вони будуть продовжуватися роками. Якщо вони будуть успішними, я дуже сподіваюся, що через 10-15 років ми станемо членами Європейського Союзу. Може, через 20, може, через 8. Не буду зараз якихось часових вимірів казати. Для нас є дуже важливим, щоб через 10 років українська держава взагалі існувала. Тому зараз важливо не кандидатство в ЄС, тому що ми можемо з Європейським Союзом і 20 років вести перемови, а членство в НАТО. Гарантії безпеки. Щоб наша держава опинилася під ядерною парасолькою Великої Британії, Сполучених Штатів і Франції.
ніяких інших гарантій того, що Україна взагалі залишиться на політичній карті світу, я поки що не бачу. Ми можемо, звичайно, добитися тимчасового перемир'я з нашим ворогом. Можемо навіть вигнати його з нашої землі, як про це говорять наші керівники. Це було б прекрасно. Але якщо ми не вступимо після цього НАТО, вони повернуться. Обов'язково повернуться. Через 3, через 5 років. Всі їхні зусилля будуть пов'язані з необхідністю повернутися, посилити свої збройні сили і повернутися. Хотілося б нагадати, що все ж таки у нас не співпадіння в людських потенціалах. І що Росія зможе продавати свої енергоносії далі тим країнам, які з нею співробітничать. А значить, відновлювати військові технології, техніку і готуватися до війни. Завжди треба це пам'ятати і не розслаблятися ані на один день. Як я вже казав, це як зима в «Грі престолів». Зима тільки розпочалася 24 лютого 2022 року. Ви маєте бути впевнені, що далі буде і весна, і літо. Це я вам абсолютно точно обіцяю не як політичний аналітик, а як метеоролог. Але політична зима буде дуже довгою, дуже тяжкою, дуже виснажливою. І з снігом, і з завірюхами, і з холодом, і розчаруваннями. Не розчаровуйтесь, вірте у весну. Дякую, друзі.